Вітаю, ви продовжуєте свій день з телеканалом «Відкритий». І як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події четверга дивіться далі. В Україні зростання нових ковід-випадків. За останню добу захворіли майже 7870 людей. Госпіталізували 2070 хворих. За даними МОЗ, найбільше нових заражень у Харківській та Львівській областях. На Дніпропетровщині на сотню менше інфікованих, ніж учора – 456. Найбільше хворих на коронавірус у Дніпрі та Кривому Розі – понад 100. На Дніпропетровщині вже два дні поспіль по пів тисячі реєструється, теж захворювань сьогодні трошки менше, 456, але вчора були дані трошки вищі, 556 випадків нових коронавірусних інфекцій. На щастя, Дніпропетровщина ще перебуває саме, відповідає за показниками епідемічної небезпеки саме для жовтої зони. Захистіться від ковід і отримайте подарунки. Школи Дніпропетровщини запрошують долучитися до національного конкурсу «Вакциновані і відкриті». Учасниками можуть стати навчальні заклади, де імунізовано 80% колективу. Загалом в Україні ініціативу вже підтримали 2000 шкіл. Суперприз отримають 3 школи. Це набори з 10 комп'ютерів, 10 гарнітур та 10 роутерів. Ще 3 призерів чекають міні-призи, а півсотні учасників отримують заохочувальні презенти. Дедлайн подання заявок – 29 вересня. Поблизу селища Дмитрівка Мазда зіткнулася з КРАЗом. Сталося це вранці майже о 5. Внаслідок удару легковик зайнявся, вогонь охопив всю автівку. 28-річний водій зміг самотужки вибрати з пошкодженого авто. Надзвичайники за 10 хвилин ліквідували пожежу, але полум'я вже знищило легковик. Постраждалого водія Мазди медики ушпиталили до Першотравенської центральної міської лікарні. У Дніпрі з'явиться перший скейт-парк. Його будують у сквері Олександра Усачова індустріального району. У 2020-му у сквері облаштували сучасний дитячий майданчик та зони відпочинку. Зараз друга черга реконструкції. Бачила мрію скейтерів і наша Марія Трибушенко. Тимур Сидоренко та Артем Хмельницький займаються скейтбордингом 2 роки. Кажуть, у місті немає спеціально облаштованих зон для катання на скейті. Через це від дошок часто потерпають перила, сходи та пам'ятники. У новому парку буде де розгулятися, радіють скейтери. Коли ти катаєшся по вулиці, там ступеньки, люди в пожилому віці нас спеціально проганяли, думають, що ми портимо бордюри, ламаємо все, і кажуть, уйдіть відсюди, визовемо міліцію. Скейт-парк – це дуже важливо для нашої культури, конкретно в цьому місті, постройка. Бо що у нас тільки один скейт-парк, і то він вже не в кращому стані. Площа оновленого скверу Усачова – 26 тисяч квадратних метрів. 3 тисячі відвели під скейт-майданчик. Скейтерську чашу зводять на місці старого фонтану. Архітектори кажуть, під час створення проєкту радилися зі спортсменами та врахували їхні побажання. Фонтан не захотіли і встановлювати, і довго думали, що місце нього робити. Проаналізували всю ситуацію цього сквера і нашого міста, подумали, що не вистачає, мабуть, тут спортивної зони. І чаша самого фонтану натолкнула на ідею її використовувати як чашу скейт-парку. Скейт-парки є в багатьох великих містах України. Тепер його дочекалися і скейтери Дніпра. Скейтерів і велосипедистів у нас дуже багато. І достатньо активно розвивається це направлення. І сьогодні це стало мейнстрімом, це окреме рухання молоді. Тобто без таких парків немає майбутнього у такого виду спорту. Роботи у 2 етапи. Наразі завершують заливати бетоном скейт-зону. Будівельники обіцяють, скейтери зможуть спробувати чашу вже наприкінці жовтня. Тут з'явиться ще дитяча площадка з резиновим покриттям. Тут будуть елементи благоустройства, лавочки, зелені зони. Зеленої зони тут буде 15 тисяч квадратних метрів. І буде висаджено порядка 600 різних деревів. Благоустрій скейт-парку запланований на 2022 рік. Створення парку обійдеться місту 63 мільйони гривень. У міськраді кажуть, у планах створити скейт-парк і на правобережжі Дніпра. Марія Трибушенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».
Діляться частинкою себе, рятують життя. В обласній станції переливання крові сьогодні свята місія. Для онкохворих пацієнтів обласної дитячої лікарні дніпряни ділилися своєю кров'ю. Донорська кров завжди в дефіциті. За рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, необхідно, щоб кров здавали хоча б 30 людей з тисячі. В Україні таких вдвічі менше. В обласній станції переливання крові людно. Сьогодні там стартувала акція «Донор.UA». Серед учасників і Олена. Дівчина здає кров у 18-те, тому добре знайома із процедурою. Спочатку реєстратура, далі на огляд до лікаря. Пила, наскільки це можливо, чай, сок і вода. Потім забір крові для визначення вмісту в ній гемоглобіну та лейкоцитів. За декілька хвилин до процедури – традиційне чаювання з печивом. І хоча Олена у справі не новачок, ділиться. Хвилювання присутнє. Та усвідомлення того, що у кого з'явиться шанс на порятунок, нейтралізує занепокоєння. Чувствую себе прекрасно, нічого ні в голові не кружиться, все отлично. Бодра і готова ще прийти сюди. Здати кров можуть лише повнолітні. За декілька днів слід дотримуватися дієти та не вживати алкоголь. Кілька тижнів до цього не лікуватися антибіотиками та не мати вірусних і хронічних захворювань. Усі пункти виконав і Костянтин. Він ділиться частинкою себе вже майже в 20-те. Почав з 14-го року. Я почав це робити, тому що я хотів це з самого дитинства. У мене 4-та позитивна група крові, тому вона досить рідка. І тому я вирішив, що це буде дуже, дуже добра справа, якщо буду ділитися своєю кров'ю з іншими. Таку акцію ініціювали, аби допомогти дітям, які в онкологічному відділенні обласної дитячої лікарні. У більшості випадків без донорської крові неможливо подолати рак, кажуть лікарі. Проходить у нас лікування кожен день около 40 діток, із яких 10 кожен день приходиться переливати компоненти крові. Та з кожним днем тих, хто прагне поділитися частинкою себе з малюками, чиє життя ледь жевріє, стає все менше, наголошують у донорському центрі. В українців, порівняно з європейцями, поки що не вистачає культури донорства. І наша основна мета – це сформувати культуру донорства, щоб людина не просто один раз прийшла на якусь акцію, тому що це відгукнулося в її серце, а щоб вона стала постійним донором. Тому що постійний донор – це безпечний донор. Він дбає про своє здоров'я, тому що від його здоров'я залежить здоров'я реципієнта. Нових донорів в обласній станції переливання крові чекають завжди. У 2021 році кров здали вже понад 30 тисяч людей. Дар'я Пшенша, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Бажаю вдалого вам дня. Нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media, а сюжети переглядати на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і нехай погода за вікном не позначається на погоді у вашій душі.